Привіт-привіт! Ми на каналі Little Dew. Сьогодні у нас такий конструктор з мультфільма «Тачки». Тачки! Тут хто? Холі та Метер. В гаражі на тюнінг-сервісі. Тачки. Вадимові тачки, так. Вадимові тачки, так. Дю тачки. Зараз подивимося, які тут в дю тачки будуть. І що у нас вийде? Один кульочок за частинками. Ще один кульочок за частинками. Вся колекція. Це інструкція, як складати. Будемо зараз нею користуватися та й складати. Ще ножниці тримай, добре, давай, ще ножниці. Це бубінка. Це Холі, а це буде Метер. Яка гора в нас всяких деталей. Зараз будемо з Вадимом збирати. Зараз ми зберемо нашу Холі. Ще, так, колеса, так, колеса. Ще колеса, так, зараз, Вадимчик, зараз будуть колеса. Фари! Фари, так, є фари. Тут ще. Це задні фари, зараз, ану, Вадимчик, де задні фари, ану, покажи, ану, от є задні фари. Одна фара. Дві? Одна фара. І ще одна фара. Да? Капот для нашої Холі потрібен. Колеса, так, зараз їх для початку їх потрібно вдіти на диски. Бо краще. Два колеса, так, два. Датка, бо краще. Десь 10, а ти не краще. Може такі зараз будемо. Може і такі, мусимо попробувати, Вадим. Все будемо зараз знати, чи такі колеса, чи не такі. Тепер нам потрібні дверцята Холі. Вадимчик, а де дверцята Холі? Холі. Такі може, там. Ой, 10. Вже кузов є. Вадимчик, дивись, є вже кузов. Зараз ми це ще перекріпимо кришу до нашої Холі. Є. Ой. Фара відлетіла, Вадим. Да. Буде як Метер без одної фари. Є, причепили, тепер лишилось тільки колеса. Метер. І... Для капота, от таке. Може таке? Тепер Вадимчик допоможе таткові знайти для своєї тачки диски. От є один диск. Тату! Диск один. Тату! Ось зараз. Диск два. Резину, правильно, Вадим. Так, давай шини. Тепер шини на диски, потрібно вдягнути шини. Так. Є! Наша Холі готова. Зараз подивимося, яка вийшла. Така у нас вийшла Холі. Симпатична машинка. Тримай, Вадим. Далі ми будемо збирати станцію техобслуговування. Так, ще сюди один кутничок прицепляємо. От таке у нас виходить така станція. Ще трішки і буде готова. Так, наша станція техобслуговування майже готова. Ще залишилось декілька. Приклеїти декілька наклеєчок. Це наш монітор. Для діагностики тачок. От такий у нас монітор. Для діагностики неполадок. Це у нас клавіатура управління. Все, наша станція готова. Холі може під'їхати до станції техобслуговування. І під'їде на діагностику. Колеса познімаєте. Ну, пробуй, Вадимчик. Татко буде збирати далі сирника. Підключай колеса, Холі. Заправ бензином. Справна машина? Чи потрібно ремонтувати? Що каже комп'ютер? Справна? Так. Справна. Все, можеш їхати, Холі. Немає в тебе поломок, так? Так.
Далі нам лишилося зібрати... Ще антенну на... ще антенна в нас. Це коли тачки їдуть на гонки, щоб вони не загубилися десь в пустелі і так далі. Це антенна супутникова. В них є GPS-навігатори, бачать їх, де вони знаходяться. Так, Вадим? Класна антенна, дивись, яка класна антенна. Літає ще тарілка. Класна? Так. Бачиш? Ще... Ото. Сигнал, сама... Сигнал поставимо. Бачиш, який сигнал, Вадим? Ні. Все, Вадим, наш локатор готовий. Будемо далі збирати нашого метра. Колісна база для метра готова. Рама, шасі, тобто. Зараз ми ще, дивись, Вадим, клас? Клас. Класно, правда? Задні крила будуть, далі в нас буде. Ходить метр. До метра ще потрібно нам знайти задній бампер. Дверцята одні, дверцята другі. Вже метр стає похожий на себе помаленько. Так, Вадим? Передній бампер. Дивись, Вадим, посмішка метра. Два зуба. Два зуба, подивись, Вадим. І посмішка. Тепер ми прикріпимо ще капот. Крила. Очі метра. От такий у нас вже виходить метр. Такий прикольний, класний такий. Так. От вже наш сирник майже готовий. Ще трішки. І він вже зможе виїжджати. Повітряний фільтр. Зверху. Зеркала такі в нього ще є. Що, колеса? Та, давай, Вадимчик, одягаємо колеса. Диски, для початку давай диски. Такі в сирничка диски, смішненькі, такі маленькі, смішні, та? Подивись. Да. Все, встаєш? Оп. Все? Все, наш сирник вже готовий. Сирник у нас получився. Якийсь військовий, тюнінгований. З автоматами, з ракетами. Такий має кран для евакуації автомобілів, може під'їжджати. Такий має два, якісь має захисти по боках. Такий суперсирник, супермодний, суперкласний. Може, напевно, літати він. Він може під'їжджати. Давай подивимося ближче, все разом. Він, напевно, може під'їжджати до холі, підцепляти її, оп, і на станцію техобслуговування. Привезти і задом джук, бж, залишити і холі відремонтують. Подобається тобі, Вадимчик, іграшка? Так. Що у нас вийшло? От така станція технічного обслуговування. Метр. От такий у нас метр. Холі. Холі. От такий конструктор серії тачок. Якщо вам сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал Little Dew. Па-па-па-па! Па-па!